1 червня пройшов запальний концерт гурту «Авіатор». Артисти радували своїми треками і влаштували справжній нестримний драйв для сумчан. Ексклюзивні кадри далі у матеріалі Владислава Мілюкіна. В минулому році вони представили всій Україні концертну програму «Еволюція». В цьому році вони відсвяткували 11 років колективу. Які творчі плани українського гурту «Авіатор»? Про це ми дізнаємось на їхньому особистому концерті. Лауреати численних премій порадували своїми треками, влаштували справжній драйв для гостей шоу. Зі сцени пролунали улюблені хіти гурту за 11 років творчості. «Манія», «Риже», «Бірьози», «Возвращайся». Втім, особливий подарунок для всіх стало виконання улюбленої пісні «Сумчан». Гурт наскільки отримує заряд енергії від публіки, що жага концертів збільшується все більше і більше. Ми не знаємо, як жити вне концертів, як жити вне тура. Ми ненавидимо вихідні, щоб ви розуміли. Переїзди між двома містами і там день-два вихідних, ми їх не любимо. Хвиля концертного туру запланована на 55 міст, як не більше. «Авіатори» пообіцяли повернутися до Сум ще. І ексклюзивно для глядачів нашого телеканалу нова пісня гурту. По небу лететь все выше, выше городов, туда, где море снов. Специально для телеканала СТС, группа «Авіатор». Владислав Мілюкін, Дмитро Кушнір, новини СТС.